кидайся з Карпатами. Рухайся вперед. Плануй свій день. Заряджайся позитивом. Карпатський ранок. І тут, у цю чудову п'ятницю, осінню, і надіємось також таку теплу, як і всі попередні дні, з вами знову ми, Мар'яна Джердж та Юлія Март. Так, і сьогодні вже на наших календарях 25 жовтня, п'ятниця. Дочекались ми її, і хоч ми з Мар'яною любимо п'ятницю не тільки тому, що там попереду вихідні, насправді п'ятницю ми любимо ще й тому, що п'ятниця, вона найнасиченіша. В п'ятницю зазвичай найбільше роботи. Найбільше роботи, найбільше якихось подій цікавих відбувається. Таке натхнення і перед вихідними, тому що всі ці події планують багато на вихідні, а потім, відповідно, п'ятниця, як їхня подружка, також отримує цю кількість подій цікавих. Ну і також в п'ятницю дуже добре робити підсумки. От цікаво робити підсумки тижня, буднів, які пройшли, робити для себе висновки, звертати увагу на якісь свої помилки, або, ну, не знаю, навпаки, тому, на плюси. Як Юля каже, сьогодні, як і ми, робіть висновки щодо всього, що у вас є, оточує робота, натхнення, чи щоб це не було, це вже вам вирішувати. І, звичайно, з понеділка вже, можливо, із якимось новим диханням розпочинати тиждень. Ну і ти знаєш, однією з таких, не знаю, можливо, для когось хорошою новиною, для нас з тобою, напевно, це погана новина, тому що я знаю, що ми дуже любимо разом сонце, гарну погоду і теплі дні, але разом з нашим тижнем ефірним завершується і бабине літо. І ти знаєш, вчора Чому сонечко світить, коли ми наш тиждень ефір? Бо воно нас дуже любить. Бо ми на одній хвилі. Так, і ти знаєш, я вчора, звичайно, що, як і кожного дня практично, люблю заглядати на прогноз погоди. І зазвичай заглядаю я не тільки на наступний день, ще на 10 вперед. Так, наскільки більш-менш прогноз можуть зробити правильно. Зараз на наших екранах, я так розумію, вже є скрін твого саме телефону. Так, по прогнозу погоди на 10 днів. І знаєте, що мене найбільше здивувало? Останні 3 дні, які можна помітити в цьому прогнозі погоди. Там сніжинка. А це означає, що зовсім скоро ми можемо очікувати. Сніг. Ми можемо очікувати вже на сніг. Я сподіваюся, звичайно, що це не той сніг, який так замітає раз і до кінця, до завершення зими. Я думаю, знаєш, як це? Спочатку дощик, а потім з дощиком ще й легенький сніжок піде, і буде такий мокрий сніг, як ми кажемо, з дощем. А вже десь потім, далі, з часом, може, і не дуже сильно, великою кількістю часу, дійсно заметено снігом. Але ми будемо до нього готовими, тому що у нас, звичайно, є позитив, і в нас є внутрішнє тепло, яким ми будемо з вами ділитися. Наповнювалися ним, що весь цілий цей тиждень робили такі запаси, закрутки. Ось ця п'ятниця і настала. Вона прийшла до нас, і ми її вітаємо тут у студії Карпатського ранку, уже коли є ціла наша аудиторія. Добрий ранок, кажемо сьогодні уже вдруге усім нашим глядачам, тепер і радіослухачам. З вами у студії Юлія Март, Мар'яна Джердж. Розпочинаємо цей день і завершуємо цим днем наш робочий тиждень. Але попереду вихідні, насичені вихідні. Сьогодні буде про них насправді багато в ефірі. Тому слідкуйте, будьте з нами до 9-ї години. Ну і звичайно ж, що зараз в ефірі по-іншому просто бути не може, як рубрика «Цей день в історії». Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. Події і факти. 25 жовтня 1929 року курс
проданих напередодні на Нью-Йоркській біржі 13 мільйонів акцій впав на 90%, що викликало паніку у Нью-Йорку та інших містах світу. Цей день увійшов у історію як «Чорна п'ятниця» і став початком економічної кризи, що охопила розвинуті західні держави. Причиною кризи стала невідповідність між крупномасштабним розширенням виробництва і купівельною спроможністю населення. Хоча після обвального падіння біржового курсу банки і компанії намагалися стабілізувати ситуацію шляхом випуску нових акцій, 29 жовтня обвал став незворотнім і призвів до банкрутства тисяч підприємств, банків, падіння цін на пшеницю, зростання податків на імпорт і, як результат, різкого падіння світової торгівлі. Для Європи криза стала ще тяжчою із-за замороження всіх американських кредитів. 25 жовтня 1938 року було створено Спілку українських художників. 25 жовтня 1772 року у Станиславів вступили перші австро-угорські драгуни, які створили військовий гарнізон, припинено існування Станиславівської фортеці. Цього дня 1875 року в Коломиї посвячено і відкрито Євангельську церкву в німецькій колонії Багінсберг. 25 жовтня 1903 року у Станиславові відбулися вибори до міської каси хворих, які супроводжувалися великою маніфестацією. Під час сутички демонстрантів з австрійською жандармерією та військовими загинув робітник Якуб Брюкнер. Постаті і долі. 25 жовтня 1940 року у селі Данильче Рогатинського району народився Ярослав Яцьків, український астроном і геодезист, доктор фізико-математичних наук, академік Національної академії наук України, президент Української астрономічної асоціації. Учений у галузі астрономії, космічної геодинаміки та космічних досліджень, громадський діяч, лауреат Державної премії України у галузі науки та техніки, заслужений діяч науки і техніки України. 25 жовтня святкує свій день народження Ігор Роп'яник, український художник-живописець, журналіст, член Національної спілки журналістів України, уродженець міста Івано-Франківська. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім? Цей день в історії. Ну і звичайно, що сьогодні дізнаємося про ті події, які можна буде відвідати сьогодні в нас у місті Івано-Франківськ. І розпочну я з події, яка називається «Бесіда. Здоров'я – це скарб». Місце проведення – міський центр дозвілля дітей та юнацтва на вулиці Сухомлинського, 6. І початок цієї події сьогодні о 16 годині. Наступна подія відбудеться, звичайно ж, сьогодні ж о 16:30. Це година спілкування «Людське життя – найвища цінність». Місце проведення – це міський центр дозвілля дітей та юнацтва. За місце проживання – це так, вулиця Галицька, 132. Ну і також ще одна подія, яка буде цікавою для журналістів. Або для тих, хто, можливо, хоче себе знайти саме в цій сфері. Майстер-клас від Ірини Гулей. Місце проведення – університет Короля Данила. Там Ірина поділиться такими секретами, наприклад, як будувати телевізійний сюжет. Як мислить журналіст, розкаже, виявляється. Який є ідеальний герой сюжету, як його знайти, і, звичайно, що як будувати інтерв'ю так, щоб в результаті це вийшло дійсно дуже цікаве і глибоке інтерв'ю. Відбудеться сьогодні презентація книги Ірини Пушкарук, яка називається «Психо, значить душа», сьогодні о 18 годині у книгарні «Є». Ну і ще одна подія – це вже виставка дитячих робіт «Чарівниця осінь», міський центр дозвілля дітей та юнацтва по вулиці Коновальця, 144А. І початок цієї події о 14 годині. Тому запрошують сьогодні, власне, міський центр дозвілля дітей та юнацтва
на трьох різних вулицях. У них сьогодні багато подій. Також не забуваємо ще про одну цікаву подію, яка відбудеться сьогодні о 18-й годині в Urban Space 100. Там буде презентація проєкту Івана Вінтонік, який називається «Ніколи не здавайся». Власне, вчора це відео можна було переглянути. У нас в ефірі Іванна презентувала його, а сьогодні вона вже буде презентувати це відео «Ніколи не здавайся» в Urban Space 100. Я хотіла сказати, що от вчора якби була там насправді перша презентація. Всі вчорашні наші глядачі були першими, хто побачив це відео і роботу, над якою працювала Іванна. А сьогодні буде вже така в відкритому місці презентація, і вже більше людей зможуть дізнатися і побачити. Сьогодні ми багато говоримо про погоду, але все-таки рекомендуємо дізнатися, якою ж сьогодні, і тільки сьогодні вона буде. Прогноз погоди за даними Івано-Франківського центру з гідрометеорології на 25 жовтня 2019 року. По Івано-Франківській області – мінлива хмарність без опадів вночі та в першій половині дня туман. Вітер південний – 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі – 4-9 градусів тепла, в день – 17-22. У високогір'ї Карпат – температура повітря вночі та в день – 12-17 градусів тепла. По місту – температура повітря вночі – 4-6 градусів тепла, в день – 19-21 вище нуля. Медико-метеорологічні умови першого типу. Вночі та в першій половині дня 25 жовтня по області та місту очікується туман з видимістю 100-500 метрів. Перший рівень небезпечності – жовтий. Що ж, ми продовжуємо, і хочеться сказати, з останніх важливих новин в Україні, це піде зараз мова про пласт, і, власне, пласт відмовився від державного фінансування, і зараз запустив таку собі кампанію із збору коштів, тому що, якщо раніше вони все-таки частково фінансувалися державою, то тепер вони попросили взагалі не включати навіть будь-яке фінансування в майбутнє на розглядання Верховної Ради. Чому? Ну, тому що раніше Володимир Зеленський, президент чинний, він ветував, власне, закон про державну підтримку пласту і повернув його на доопрацювання до парламенту. А я так розумію, пласт, ну, вони організація така, яка може, в принципі, і зараз подбати про себе самі, і вони вирішили все-таки залучити підтримку людей, які цінують їхню організацію. Який небайдужий пластик. Звичайно. Ну і сам голова пласту Станіслав Андрійчук розповів, що ці кошти, вони допоможуть підготувати нових волонтерів-виховників і створити взагалі нові осередки організації. Знаємо, що в основі пласту це виховання дитини, патріота, дитини, яка може про себе сама подбати, яка може в будь-якій ситуації знайти вихід. І насправді цього всього пласт дійсно навчає, і фінансування їм потрібне, тому якщо у вас є бажання все-таки долучитися до вкласти щось у те, щоб ця організація і далі розвивалася в нас в Україні, то ви це можете зараз зробити, тому що для них це зараз дуже потрібно. Так, ну і ще, що є цікавим щодо пласту, сама інформація, це те, що от сам пласт є найбільшим молодіжним рухом української молоді. Він налічує близько 12 тисяч членів, 3 з 4 з яких в Україні саме. Ну, і це таке, хочеться завершити просто саме на таких підсумовуючих фактових даних. Ну, і, до речі, ще одна подія, яка стосується пласту з нещодавних подій, це те, що 19 жовтня пластуни сплели найдовший браслет в Україні, який вже скоро передадуть військовим на Донбасі. А якщо він найбільший, це означає, що він претендує, або вже, або вони вже отримали за це відзнаку рекорду Гіннесу України. Так, ну і зараз вже пропонуємо вам переглянути 10 запитань до лікаря і також прослухати для наших радіослухачів. Цього тижня ми продовжуємо дізнаватися відповіді від дієтологині. До
Доброго ранку, глядачі ЮА Карпати. Мене звати Ілона Шевченко, і це рубрика «10 запитань до лікаря». Сьогодні ми поспілкувалися із дієтологом. Нагадую, якщо у вас є запитання, які з певних причин ви не наважуєтесь поставити на прийомі у лікаря, ви можете надіслати їх на нашу електронну пошту, яку ви бачите нижче на своїх екранах, і вже у наступному випуску рубрики «10 запитань до лікаря» ми поставимо їх лікарю. Чому не варто виключати з раціону всі вуглеводи і продукти, що містять глютен? Природою закладено, що є вуглеводи, природою закладено, що є той же самий глютен. Глютен мають виключати тільки хворі люди, тобто які мають чітку глютену непереносимість. Вуглеводи, а чого їх виключати? Це саме класні продукти, які дають нам енергію. Тобто білки більше йдуть для того, щоб нас формувати, будувати зсередини. А джерело енергії – це є якраз вуглевод. Але питання в простих вуглеводах і складних вуглеводах. Прості – це те, що ми дуже хочемо, це є цукор і всі наші солодощі. А складні вуглеводи – це наші крупи, зернові і тому подібне. Тому їх не треба виключати. Цей раз. По-друге, немає продуктів виключно вуглеводних. Кожен продукт містить білки, жири, вуглеводи. Це треба розуміти, бо люди, які кажуть, що я виключаю вуглеводи, або я посижу там на білковій дієті, або я сьогодні їм тільки одні білки, це абсурд. Тому що в кожному продукті є жири, білки і вуглеводи. Чим небезпечна відмова від поживних речовин? Ми руйнуємо відкрито свій організм. Тобто, фактично, ми це не бачимо, як це відбувається. Тобто, організм досконалий. Він не поламається зразу, так як я кажу, там не підлий вазонок, ти зразу побачиш, що засохне. Ми так зразу не помремо, тобто, навіть якщо ми не поїли сьогодні чи забули, ми зразу не помираємо, тому що дуже досконалий організм. Але кожного дня, не додаючи поживної цінності, ми руйнуємо себе зсередини. Тобто там прийшло на клітинному рівні якісь зміни, там уже померла одна клітинка, друга, третя, і це дорівнює захворювання. Питання часу, питання вже генетики, чи ви захворієте через 10 років, чи ви захворієте через 5 років, чи ви захворієте протягом року, коли ви просто будете погано їсти і поживної цінності не буде. Питання вже генетики, наскільки там потужні гени і скільки вони мають сили витримати. Як перестати їсти солодке? Чим його замінити? Дуже легко. Треба, будь-які зміни потребують зусиль. Тобто, перше, треба розуміти, чому я це роблю. Тобто не просто я відмовляюся, а мати якусь ціль. Тобто я відмовляюсь для чого? І чітко розуміти, що я цього хочу досягти. Наступне. Завжди я рекомендую робити заміни. Тобто якщо я просто фанатію від тортів, від торти для мене це все, просто зробіть цей торт корисним. І у вас слово «торт» залишається, візуально картинка у вас залишається, але склад продукту значно змінюється. Тобто вже ви отримуєте не тільки там гарну картинку, але вже поживна цінність в цьому буде. Коли хочете просто забрати все, вирішили забрати торти свого життя, добре. Тоді у вас залишається щось солоденьке. Щось солоденьке – це і наші фрукти. Тобто вже закладено, що фрукти були солодкі. Є менш солодкі, є більш солодкі. Тобто, якщо я щось дуже хочу солодкого, значить я йду зараз виноград, та? І я беру виноград. Якщо це буде зимою, я візьму ізюм, тому що він дуже солодкий. Хочу ще солодшого, я візьму собі фініки, які ти з'їш два фініки і все. Тобто, це замінювати на те, що є. Далі є ті ж самі фрукти, які є сушені. Тобто, ти вже можеш у вигляді пастили купити чи просто сушених фруктів. І заміняти, забрати білий цукор свого життя взагалі. Тому що білий цукор визнаний наркотиком. Чим загрожують зриви? Саме перше буде страждати шлунково-кишковий тракт. Тобто ти вже себе перегружаєш. Будь-яка перегрузка організму тобі потім аукнеться. Тобто якщо це один раз, наприклад, стандартний український весілля, це така загрузка, що 2-3 дні треба тобі відходити. Це можна назвати зрив, не зрив, хочеш ти, не хочеш, але таке у нас весілля, наприклад. Будь-яке застілля, будь-яке там день народження, у нас це теж суцільний зрив. Тобто якось, навіть якщо ти постараєшся спробувати все, то це вже зрив, тому що
І, ну, зриви, не треба думати, що це є зрив. Треба розуміти, що я просто роблю собі приємне. Ну, тобто, я теж можу собі дозволити там інколи з'їсти піцу. Мені цей шматок нікуди не пошкодить абсолютно, тому що моє харчування загалом класне. І той шматок абсолютно мені не буде шкідливий. Я не можу назвати, що в мене зрив. Тобто, це психологічний теж мотив. Тобто, о, я зірвалась, я там щось собі купила. Ну, ніколи не треба себе там, от я така погана, я таке зробила. Тобто, психологічно треба розуміти, нічого страшного. Значить, якщо я сьогодні десь переборщила, моє завдання завтра легенько від того відійти. Тобто, зменшити калорійність чи легко засвоєність їжі на наступний день. І все. Hey, hey!
У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Сьогодні о 10-й годині у церкві Святого Йосифата у Коломиї попрощається із учасником бойових дій 35-річним Віталієм Носкевичем. Він загинув 22 жовтня у Донецькій області. Цю інформацію нам підтвердив керівник Центру допомоги учасникам АТО у Коломиї Михайло Кушнірук. Мешканець Коломиї, 35 років, сім'ї не мав, з рідних батько і рідний молодший брат. Як загинув, відомо? Відомо, снайпер. Під час спостереження на взводному опорному пункті куля снайпера в голову. Так що смерть була миттєвою. Він був сержантом, якщо я не помиляюсь, гранатометник, 28-го окремо механізована. А скільки служив, я вам не можу сказати, бо я просто не знаю, скільки в нього там контракт. Рочок точно він критий прослужив. Письменниця Ірина Пушкарук презентує сьогодні у Івано-Франківську книгу «Психо значить душа». Початок заходу о 18-й годині у книгарні «Є». Про що ця книга, розповість координатор події Василь Кімейчук. Модеруватиме презентацію Ольга Деркачова. Книжка про віднайдення себе, про те, як про приховані страхи і про приховані рани. Через 30 років соляні шахти у Калузькому районі можуть перетворитися на озера, що у свою чергу спричинить до підтоплення сіл. Про це каже завідувач кафедри геотехнологічної безпеки та геоінформатики Університету нафти і газу Едуард Кузьменко. Екологічну ситуацію у Калузькому районі вчора вивчали на круглому столі, який відбувся у Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. У ньому взяли участь українські та німецькі науковці і службовці. Була там наша кореспондентка Оксана Василик. Богдан Пеленичка – начальник Калузької філії обласного лабораторного центру. Каже, з 2010 року у центрі моніторять колодязі Калузького району, вода у яких не придатна для пиття. По 10 колодязів у сівка Калузька, Кропивник, Верхня, Піло і Мостище. І також 15 таких моніторингових криниць є у місті. То є такі місця, які найближче до підземних вод, бо підземні води переносять ті солі, які десь накопичилися. Вода перевищує нормативи по хлоридах, по сульфатах, сухий залишок, тобто є осад. Едуард Кузьменко – завідувач кафедри геотехногенної безпеки та геоінформатики Університету нафти і газу. Каже, наразі немає складеного кошторису для ліквідації техногенної катастрофи у Калузькому районі. Якщо лишити так, як зараз, то по різних прогнозах науковців просідання буде від 19 до 37 метрів. І це станеться на протязі, знов-таки по-різному говорять, від 30 до 150 років. Просідання це буде неминуче тоді. І на місці, де є шахтні поля, будуть просто позер. На круглому столі був присутній голова облдержадміністрації Денис Шмигаль. Ми будемо слухати науковців, ще раз будемо залучати депутатів Верховної Ради, обласної ради, тобто всіх, хто може надати свою допомогу і свій вплив на те, щоб ми почали ліквідовувати цю катастрофу. Нагадаю, 12 травня 2017 року відбулася виїзна сесія Івано-Франківської обласної ради у Калузькому районі щодо екологічних проблем. Тоді депутати виїжджали на місце, де колись видобували сіль – у Домбровський кар'єр. На цій сесії обласні депутати звернулися до вищого керівництва держави, щоб створити комісію, яка б оцінила рівень катастрофи у Калузькому районі та надала кошти з державного бюджету для її ліквідації. Оксана Василик, новини на Суспільному, Івано-Франківськ. Це поки усі новини. В студії працював Василь Скрипка. Залишайтеся з нами.
Ви уже прокинулися? Тому що ми з Мар'яною уже точно так, піжами уже позаду, ми вже готові зустрічати гостей, ми вже готові бути разом з вами на повному позитиві і, звичайно, що однозначно готові розпочинати свій ранок сонячно і яскраво разом з такими осінніми теплими днями. Ми, як маленька ваша група підтримки, осіння. Так, не забувай, що ти на радіо, і наче радіослухачі зараз... Зараз я розкажу, що у мене в руках букет із листочків осінніх, як ми говорили увесь тиждень для вас, наші дорогі радіослухачі, що ви можете приєднатися до нашого телеефіру і поглянути, якою ж є насправді зараз наша студія, а вона вся в листочках. Як таке враження, що вийшов в сад, а не в студію. Так, цей тиждень уже завершується. До речі, я так порахувала, що до завершення року залишилося 67 днів. Насправді, уже дуже і дуже мало, тому варто поспішати виконувати всі плани, які ви собі на початку року зазначали в блокноті. Так, десь прописувала, і у вас залишилось не так багато часу, тому давайте кваптеся. Ну, але ми зараз квапимося все-таки нагадати усім нашим радіослухачам і телеглядачам, що саме цих вихідних ми переводимо годинники. Вчора ми з Мар'яною вже згадували про це, але сьогодні пропонуємо ще раз нагадати, для чого взагалі ми переводимо годинники, як зробити це переведення корисним для нашого організму, або як мінімум не дуже шкідливим. Тому пропонуємо вам прослухати і переглянути сюжет про переведення годинників. У ніч із 26 на 27 жовтня переходимо на зимовий час. О 4 ранку в неділю стрілки годинників слід перевести на годину назад. Імовірно, що ми востаннє переводимо стрілки годинників. Чому? Про це згодом. А зараз до історії. Є декілька версій виникнення такої традиції. За однією з них вперше ідею переводити стрілки годинників висловив американський президент Бенджамін Франклін. Під час свого візиту у Париж він відзначив, що зміна часу лише на одну годину дозволила б заощадити велику кількість свічок і олії для новомодних тоді ламп. За іншою версією, любов до економії, а відтак і правило переводити стрілки годинника, присуджують англійцям. Літній час у його теперішньому вигляді було введено у Німеччині в 1980 році. З 2002 року зміну часу врегулювали нормами Євросоюзу. Щорічно держави-члени ЄС переводять стрілки годинника в останню неділю березня і в останню неділю жовтня. Сьогодні літній і зимовий час діє більш ніж у 110 країнах світу на всіх широтах і виправдовує ці коригування роботи годинникових механізмів, економією, електроенергії і енергоносіїв, стійкою роботою єдиної енергосистеми країни, узгодженістю транспортних вантажопотоків та організацією теле- і радіомовлення. В Україні щорічно переходити на літній час розпочали з 1981 року разом з іншими республіками СРСР. І отже, 7 місяців у році ми живемо за літнім ритмом, а 5 – за зимовим. Періодично в країні порушували питання відмови від переведення годинників, але щоразу відмовлялися саме від цієї ініціативи. У 2018 році Єврокомісія запропонувала припинити переведення часу навесні і восени. Рішення прийняли після проведення найбільшого онлайн-опитування в історії ЄС. У ньому взяли участь понад 4,5 мільйона осіб. З них 80% респондентів підтримали скасування переведення годинників на літній і зимовий час. У вересні 2018-го Єврокомісія офіційно запропонувала встановити, що останній перехід на літній час відбудеться 31 березня 2019 року. Було також прийнято, що якщо окремі країни-члени захочуть жити не за літнім, а за зимовим часом, вони зможуть востаннє перевести годинники 27 жовтня 2019 року. Після цього сезони переведення годинників у ЄС мало би припинитися. Втім, таке рішення і далі відтерміновується. У березні 2019 року в Європарламенті була озвучена інша дата відмови від переводу годинників – жовтень 2021-го. Ця пропозиція стане основою для обговорення з країнами ЄС для підготовки відповідного закону.
В українському Мінекономрозвитку вважають, що головний аргумент переведення годинників, а це економія електроенергії, економічно необґрунтований. Але поки що все без змін. І у ніч з суботи на неділю, з 26 на 27 жовтня о 4 годині, стрілки годинника треба буде перевести на годину назад. А це значить, що ми спатимемо на годину довше. І хоча така зміна менш травматична, ніж влітку, пропонуємо декілька простих порад, як не шокувати організм і полегшити йому перехід на зимовий час. Отож, дайте організму відпочити, не перевантажуйте себе зайвими клопотами, чітко плануйте день і не відкладайте справи на завтра. Намагайтеся уникати надмірних фізичних і емоційних навантажень. Слідкуйте за тим, що їсте. Пам'ятайте, здоров'я у воді, тому пийте це як чудо-напій. А ще багато гуляйте на свіжому повітрі та думайте тільки про хороше. Ну що ж, трішки про переведення часу сьогодні також згадали. Навіть, мені здається, вже більш детально, вже котре, це два дні поспіль, ми говоримо, нагадуємо вам, щоб ви не забули і доречно підготувалися до цього переводу годинки назад. Нагадую. Так, ну а зараз пропонуємо уже вам прослухати і переглянути рубрику «Проти течії». Це про тих людей, які не втомлюються боротись за своє щастя, за свою країну і за те, щоб бути власником на своїй землі. Сьогодні про Світлану Гаєвську. Дізнаєтесь більше саме зараз. Я тверда, як криця, я така незламна. Пригадую, колись я зайшла до районної державної адміністрації по роботі і почула в свою адресу таке означення «От зараз прийде обоз». Я собі думала, чому мені дали таке прізвисько, що означає обоз? Можливо, це щось таке, що я як тяглова коняка маю за собою якусь таку велику відповідальність і рівень тієї відповідальності. Але не посоромилася після інтерв'ю запитати: «Люди, так скажіть мені, будь ласка, чому ви мене називаєте обоз?» І чиновниця, яка озвучувала це моє ім'я, коли я ще стояла за дверима, сказала: «Так це ж просто окрема бойова одиниця Світлана». Мої діти навчили мене бути ще сильнішою, і, як не дивно, це звучить доброю. Я людина дуже строга. У мене такий складний своєрідний характер. Але я біля дітей робилася гнучкою, як пластилін. Я завжди собі казала так: ти сильна, ти відповідальна, ти зможеш. І це переконання, воно ввело мене, в принципі, все моє життя, і воно мені допомогло здолати бар'єри і труднощі, які виникали на моєму шляху. У мене є домінуюча риса – відповідальність. Цього я навчаю своїх дітей. Відповідальність – це є гімн мого життя у всьому – в роботі, в житті, в сім'ї, в побуті. І це допомогло мені зробити те, що фактично я зробила. У батьківстві і материнстві, мабуть, найважче прийняти помилки дітей. Особливо, коли ти їх попереджаєш про наслідки, а діти вперто тебе не слухають, не чують, роблять по-своєму. А відтак тобі доводиться те все розгрібати. Мої діти ніколи не заважали мені в моїй професії. Я б навіть сказала, вони росли з моєю професією абсолютно поруч. Уявіть собі, вечір, мої діти вкладаються спати, я включаю диктофон, ще тоді касетний, і слухаю колегію чи сесію районної ради, чи засідання круглого столу. Мої діти наскільки безпомилково знали, що саме я слухаю, знали голоси чиновників, що коли один з них починав шуміти, інший казав: «Тихо, бо мама слухає колегію районної державної адміністрації». Материнство зробило мене щасливою людиною. Я маю в житті все те, що має кожна звичайна людина. І можу з упевненістю сказати, що я маю ту людину, яку я можу назвати другий після Бога. Це мій син Валерій. Мої діти подарували мені велике щастя бути мамою і бабусею. Я маю дочку Лілю, сина Валерія і внука Іллю. Любов – це коли ти за іншого і в вогонь, і в воду.
Любов до дитини – це постійно вміти її бачити і чути, незважаючи на обставини. Чи гірко тобі, чи солодко, чи зайнятий ти, чи маєш вільний час для себе. Чи важко любити дитину свою і чужу? Якщо ти любиш, це уже не важко. Інше питання – чи важко сприймати? Ну, сприйняття – це все досвід, мабуть. Це мусить бути на те час, обставини, родина, сім'я, побут, школа, чи садочок, чи вже навіть вища освіта. Ну, це все час. Що змінилося після того, як я одразу стала мамою двох дітей? А я стала вовчицею. Тільки не тією, про яку співає відомий співак, а просто яскраво виразилися риси захисниці. І я дійсно у сім'ї захисниця. Тому що я в сім'ї, скажімо так, за маму – за тата, за бабу – за діда, за сестру – за брата. Я була всім. Бо мій Валерій навіть колись так і казав в школі. З ним десь хтось там задирався, а він казав, а ти мовчи, бо прийде до школи моя мама, а моя мама – це моя мама і мій тато разом. Мотивація була допомогти ближньому. І ця мотивація впродовж 14 років не змінилася. З цією думкою я живу щодня. Кажуть, що я дуже людина складна і що в мене дуже важкий характер. Але попри це, в моєму серці і в моєму житті завжди є місце для інших. Якщо б мені повернути час назад, я б без сумніву зробила так само, як я зробила 14 років назад. Що ж, я нагадую, що в ефірі «Карпатський ранок» з вами прокидаємось та налаштовуємось на чудовий робочий день, на позитив. Саме ми, Мар'яна Джерч та Юлія Мартут, у нашій студії прямоефірній. Також хочу сказати, що на годинниках наших уже 7:49. Ну, а я хочу ще згадати за рубрику «Протитечі», яку щойно ви мали можливість переглянути і прослухати. Власне, це сьогоднішній випуск був про Світлану Гаєвську, яка 14 років тому, вона, будучи ще незаміжньою жінкою, стала опікункою для двох дітей. До речі, Світлана Гаєвська, вона є нашою колегою, вона журналіст, і ви неодноразово її могли чути на радіо і в різних радіопередачах. Так, ну а зараз, точніше вже на черзі нашого сценарію, для вас підготовлена рубрика, яка називається «Маленькі розумаки». Давайте разом дізнаємося, про що ж вони будуть мудрувати сьогодні. Щоб вони не були сонними і не ставали вранку і, ну, так не ходили з закритими очами. Бо тому що, щоб набратись енергії. Щоб бути активним на цілий день. Ну, щоб відпочивати, щоб очки не боліли. Щоб відпочити, щоб мозок, бо якщо так будуть без перестанку, то їхній мозок вибухне. Щоб ноги теж розслабились і руки. Що тобі найчастіше сниться? Мені сниться найчастіше, коли я кудись подорожую і об'їжджаю весь світ. Я катаюся на зірках. Найчастіше сниться таді. Про всякі мультики мені сьогодні сниться. Мені сьогодні ніякі. Ні. Да, буває таке, що нічого не сниться. Ну і з позитивних новин на завершення нашого ефіру з радіослухачами хочемо нагадати, що разом з погодою завершується і сезон фестивалів. І, зокрема, завтра на Івано-Франківщині відбудеться унікальний фестиваль для нашого регіону. Топіарі Арт Раут. В селі Старуня Богородчанського району. Початок фестивалю завтра о 15 годині.
Фестиваль, власне, цей захід буде вражати і шоу мольфарів. Цікаво. Буде показ єдиного в Україні діючого грязьового вулкану. Буде навіть експозиція фігур, знайдених при розкопках в Старуні. І так, ого, скільки це все між собою різнобічне, буде поєднане на одному фестивалі. Я тобі навіть більше скажу, там буде ще й голографічне шоу. Вражаюче, вражаюче. Хочу на фестиваль. Зібрали, насправді, так, востаннє на цей сезон. І щоб дістатися до цього фестивалю, навіть будуть курсувати автобуси дуже часто, кожних 30 і 60 хвилин. Тому, якщо хочете, можете на нього спокійно потрапити. Нагадуємо, що фестиваль називається «Топіарі Арт Раут» в місті в селі Старуня Богородчанського району. І завтра він буде якраз там проходити. О початок о 15-й годині. Так, ну і зараз уже, оскільки наш час з радіослухачами завершується, хочемо для них підсумувати цей тиждень, пригадати, що дійсно у нас він був насичений, і якщо ви хочете щось ще додатково переглянути, пригадати з тижня, ви можете вмімкнути телевізор завтра, післязавтра, в суботу і неділю. Ми також будемо транслювати усе, тільки найцікавіше за цей тиждень. А якщо ви завтра не зможете, не встигнете, або вам буде недостатньо, чи ви не побачите саме ту рубрику «Сюжет» або «Інтерв'ю», яке би вам хотілося, нічого! У нас є сайт, на якому все є, всі відео, всіх карпатських ранків, ви можете зайти в будь-яку хвилину, навіть просто зараз, і переглянути саме те, що вам є цікаво. З радіослухачами зустрінемося уже не ми, але все-таки в понеділок незмінно о 7:10. Наша колега Віра Якимечко буде зустрічати тут вас у студії «Карпатського ранку». Тому приєднуйтесь до наших ефірів і слідкуйте за всіма подіями Івано-Франківська, бо ми за ними точно слідкуємо і рекомендуємо вам. І нагадуємо, що для вас працювали цей тиждень Мар'яна Джерч та Юлія Март. Ти вже тут згрібаєш до себе листочки. Все-таки, дійсно, тішимось тією можливістю, напевно, востаннє потримати такі гарні ще листочки, не засніжені, тому що, дійсно, ми з самого ранку вже бачили, що зовсім скоро може бути сніг на дворі. Ми його чекаємо, але чекаємо з позитивом. До речі, якщо так тихенько бути, а я до мікрофона так зроблю. Надіюсь, наші глядачі почули цей шум листя зранку, такий осінній, гарний і водночас і ніжний, я вам скажу. Розкидати я ці листочки так, як це було у вівторок, не збираюсь. Я все-таки згадала, що ми мали або спробувати сплести собі якийсь там віночок, або квіточки. Угу. Пам'ятаєш трояндочки? Я сподіваюся, що ти вже навчилася їх ідеально робити. Ти мала урок, були свідками всі наші глядачі, який був у мене самоурок, самонавчання. Саме з того самонавчання я буду відштовхуватись зараз і пробувати от знову зробити вже просто не одну квіточку, а декілька, щоб, можливо, вистачило кожному із команди «Карпатського ранку», хто цілий тиждень із нами працював. Ну, або, можливо, Мар'яна все-таки наважиться сплести віночок до завершення ефіру. Та навіть ниточки немає. Ну як сплету? Каріна, неси ниточку. Ми зараз дуже швидко знайдемо весь інвентар, який потрібен для того, щоб Мар'яна все-таки сплела віночок. Хоч і, напевно, ти хочеш віночок, не трояндочки. А я зроблю віночок з трояндочок, можна? Якщо в тебе вийде, то я тільки за. Так навіть краще. Ну, але зараз все-таки, поки Мар'яна буде налаштовуватись на те, щоб починати свою роботу хендмейд в «Карпатському ранку». Майстер-клас по-франківськи просто тут у студії «Карпатського ранку». В прямому ефірі. Так, то ми пропонуємо вам все-таки налаштуватися на сьогоднішній день з ранковими читаннями. Ми темний ліс. Наснявки плачуть і зупиняють перший біг. О, доста тих, хто передбачив, та мало тих, хто застеріг. Що так і буде, власним шляхом назвемо магію імли. Чим глибший ліс,
тим більше страху. Чугай стрисвиснули і втекли, а ми згодовували серце своїм лісним з руки. З руки, лише б не бачити в люстерце повзучі їхні сорочки. Ми хмари, хмари з іменами. Ми піднімаємось з води і знов стаємо голосами, в пташині втрапивши сліди. Ми глина, перша тепла глина, котра не знає берегів. Ми повертаємось в долину останніх мрій і перших снів. І ось він сніг, він слухав Бога. Він йшов і йшов з семи озер, великим небом рушив строго наш човник з дерева гофер. А в нім голубка, круг, і плаче та жнявка птахою до ніг. О, доста тих, хто передбачив, та мало тих, хто застеріг. Розпочалась рубрика в ефірі. Ми такі також дивимося разом із вами, а Юля говорить: «Яке там літо гарне!» Ще у відео є оце такий гарний спомен того літа, коли саме Власа Власенко подарувала нам свої вірші для «Карпатського ранку». Так, ну і поки можемо згадувати літо, от наша осінь, вона в таких барвах, вона в повному розквіті сил, тримається гарною погодою, і ми, звичайно, цьому дуже раді. Мар'яна ще має можливість останніх декілька днів, поки листочки ще дуже красиві, робити щось своїми руками, і, на жаль, що листочки не можна зберегти надовго, тому що вони зовсім скоро втрачають свою ефектність. Але, можливо, отих декілька митей, за які Мар'яна встигне все-таки ними вас потішити, ми маємо можливість це робити. Ти хоч прокоментуй нашим телеглядачам, як ти це робиш, а то хендмейд іде, а ніхто не знає, що ти там твориш. Як я це роблю? Добре, зараз, скільки в нас часу до новин? Дуже одна мало. Хвилинка. Ні, давайте я цього робити не буду. Зроблю одразу після новин. Я розпочну з самого початку, нову квіточку, а ти будеш тримати цю. Ще не доробила. Готова. Ми зараз передамо слово нашому колегові, який уже готовий, бо ми його бачимо. Він вже готовий розказати всі новини, які я приготував для вас. Ну і для нас також. Ми ж також дивимося «Карпатський ранок» разом із вами. Василь Скрипка зараз в ефірі з новим випуском новин. Тому будьте уважними. Вітаю у студії новин Василь Скрипка. Чотирьох дітей, які перебували в інфекційному відділенні Косівської лікарні, станом на 16-ту годину у четвер виписали. Ще двох дітей залишили на лікуванні. Про це сьогодні повідомляє Управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської облдержадміністрації. Я нагадаю, що починаючи із 19 жовтня, шестеро дітей-вихованців Кобаківського ясла-садка «Малятко» перебували там на лікуванні. Вони скаржилися на підвищення температури тіла, нудоту, багаторазову блювоту та пронос. Сьогодні о 10-й годині в церкві Святого Йосафата у Коломиї попрощається із учасником бойових дій 35-річним Віталієм Носкевичем. Він загинув 22 жовтня у Донецькій області. Цю інформацію нам підтвердив керівник Центру допомоги учасникам АТО у Коломиї Михайло Кушнірук. Мешканець Коломиї, 35 років, сім'ї не мав, з рідних батько і рідний молодший брат. Як загинув, відомо? Відомо, снайпер. Під час спостереження на взводному опорному пункті куля снайпера в голову. Так що смерть була миттєвою. Він був сержантом, якщо я не помиляюсь, гранатометник 28-го окремо механізована. А скільки служив, я вам не можу сказати, бо я просто не знаю, скільки в нього там контракт. Рочок точно він критий прослужив.
Із травня до вересня цього року від поліоміеліту кожного місяця вакцинувалися до 2000 франківських дітей у поліклініці номер 3 на вулиці Тичини. Про це вчора повідомила лікарка кабінету щеплень Христина Судак. Щоб не було спалахів цього інфекційного захворювання, лікарка каже, потрібно провести вакцинацію 95% населення. Вчора у Всесвітній день боротьби із поліоміелітом про хворобу та її перебіг дізнавалася наша кореспондентка Ірина Андріїв. Уляна Посадська прийшла на прививку із двома дітьми. Сину Андріану сьогодні робитимуть щеплення проти поліоміеліту. Профілактику краще, бо тому що це, якщо дитина захворіє, то легше переносять хворобу. Це нічого немає страшного поліоміеліті, як то нас лякають, чи діти бояться, що уколи, чи ще щось там переносять важко. Це капельки, випили і все, нічого немає страшного. Про причини та наслідки гострого інфекційного захворювання поліоміеліту розповідає лікар кабінету щеплень Христина Судак. Яке передається від людини до людини через забруднені руки, забруднену їжу, воду. Переважно поліоміеліт уражає дітей до 5 років. Саме більше хворіють ті, які не вакциновані взагалі. Поліоміеліт уражає як і головний мозок, так і спинний мозок, так і дихальну мускулатуру. Є дуже небезпечні наслідки, такі як або інвалідність, або смерть. За словами Христини Судак, дитина до 18 років повинна мати 6 щеплень від поліоміеліту. Перша з них у 2 місяці. На сьогоднішній день у нас є 2 вакцини проти поліоміеліту. Це є інактивована імувакс поліо, виробник Франції. Вона йде для перших 2 введення, тобто на 2-4 місяці, це за календарем. А якщо дітки до нас звертаються з порушеним календарем, тобто раніше вони відмовлялися від проведення щеплення, ми їм можемо проводити дані щеплення в будь-якому віці. Але обов'язково перших 2 рази мають бути інактивованою вакциною. Далі на 3-4, 5-6 введення у нас є оральна бівалентна вакцина від поліоміеліту ОПВ. Це є жива вакцина, крапельки від поліоміеліту, двохвалентна, тобто першого і третього типу. Ірина Андріїв, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Письменниця Ірина Пушкарук презентує сьогодні у Івано-Франківську книгу «Психо значить душа». Початок заходу о 18-й годині у книгарні є. Про що ця книга розповість координатор події Василь Кімайчук. Модеруватиме книжку презентацію Ольга Деркачова. Книжка про віднайдення себе, про те, як про приховані страхи і про приховані рани. У студії для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. На все добре. Тож, «Карпатський ранок» триває, в студії Мар'яна Джерч, Юлія Март. Коротенько підводимо, нагадуємо, хто тільки приєднався. Ми робимо тут трояндочки із осінніх листочків. І ось, що я вже завершила, яку квіточку, поки в нас були новини в ефірі. Так, яка камера мене знімає, бачу. Ось така от трояндочка, в такому вигляді. Я щойно зімпровізувала, ще вирішила... Стебло від яке відірвала навпаки помістити назад, але вирішила, як можна зробити, щоб уже не відривати, а потім не поміщувати якимось чином назад його. Так, ми просто перший листочок, з якого зараз будемо розпочинати робити нашу квіточку, не відриваємо от це стебельця. Так, Юля, я давай будеш починати, напевно, робити. Так, ти буду також допомагати. Ти будеш також робити. Вчитися. Добре. Ти знаєш, я так подумала. Перший беремо зі стебельцем, інші стебельця відриваємо. Ага, тобто треба ще собі підготувати кілька наступних листочків. Так. Бажано, щоб він був сам листочок не дуже великим, тому що це серединка все-таки. Потім, якщо нам обгортати, треба, щоб все було як то в трояндочки. Так, від меншого до більшого. Ти знаєш, я зрозуміла, що осінь, насправді, для майстрів хендмейду – це ідеальна пора. Це найбільш така багата пора, тому що ви маєте можливість користуватися природніми матеріалами безплатно. Я дозволяю розказати, скільки природніх матеріалів я вже назбирала. Але перед тим я хочу сказати. Отож, ми маємо листочок. Ми його згинаємо. Байдуже, в яку сторону? Ріжками, цією короною. Короною згинаємо сюди, назад.
Отак от ми отримали таку собі, я не знаю, як сказати, так? І починаємо закручувати. Від початку. Не видно? Видно мої руки, щоб глядачам було. Так, попрошу оператора ловити цю мить. А просто рівненько закочувати? Ти вже закрутила, поки я показала. Закручуємо, одним словом. Я от закручую. Я ж до кінця? Так, собі просто закрутили. А воно, я щось занадто... Засильно скрутила? Так, отак, щоб воно було пухкіше, не сильно стискати. Беремо наступний листочок, так. Такий, щоб мені був по розміру ручний. Але від нього вже відриваємо стебельце. Ну, насправді, варто собі підготувати наперед, всі стебельця повідривати, не так, як я зараз в процесі мучуся. Знову ці ріжки завертаємо. Ох, як мені складно. Ох, як. Мішка, помагай теж. Мені складно боротися з конкуренцією Мар'яни. Тому що в мене виходять якісь голубці. Глядачі, якщо у вас виходять голубці, то не переживайте. В кінці цього голубця буде троянда. А якщо ні? Нічого, все, бо ми зайшлися. Я надіюсь, нашим глядачам так само весело, як нам. Наступний листочок вже без стебельця. Так само прикладаємо. Рекомендую прикладати до того місця, на якому закінчився край листочка першого. Щоб він якби там закріпився, мав якусь основу, щоб в нього не було бажання потім розкрутитися. І так само, не сильно стискаючи, не роблячи голубець, ми закручуємо далі. У мене не виходить. Ой, Юля, ти так розсмішила, чесне слово, ну, сміємося сьогодні в п'ятницю від душі. Кажуть, що в п'ятницю сміятися не можна, глядачі, допомагайте. А, не можна, сміятися, ні, так? Добре, все, тоді я не буду сміятися, але в мене дійсно не виходить. Я б краще накрутила справжніх голубців. Вони в мене виходять, до речі. Так, хто голубці робить з листків винограду? Такі ж є. Так, давайте, до речі, Юлі, так, є. Приєднуйтесь до неї. І не тільки голубці можна робити з листків винограду, але ще й навіть з листків... Бурячанки? Так, з листків буряка. Угу. Ось, ну, але ми не на тій темі, так? В принципі, листочки скільки хочете можете ставити. Трояндочка, головне, ви побачите, коли вона буде такою, як є. В мене зараз два. Де камера, яка мене знімається, бачу. В мене два, я вже третій зараз буду крутити. Не голубець, ні, Юля, не голубець. Не голубець. Не голубець. Коли я вже третій закручую, я вже кладу основу не так, як Юля, тримаючи посередині, щоб якраз далі, в подальшому не робились голубці суцільні, а щоб утворювалася якась об'ємність по сторонах, якби, пелюсточок. Тому я беру за низ, ось так от тут, тримаючи, закручую. Щоб там більше розходилось зверху. Ага. Якщо треба, ми серединку трошки отак запихаємо всередину. Бо воно нам, це ж процес роботи, воно все собі зараз стане на свої місця. Ну, ідеальних трояндочок ж також немає. Це все вони всі різні. І моя може бути навіть трішки схожа на якусь траву, а не на трояндочку. Потім треба ще її їсти в кінці ефіру. Можливо. Так, я вибираю листочок, щось мені всі не подобаються. Так. А я їх підбираю після тебе, тому що вони мені всі подобаються. Так, четвертий у мене вже є, не знаю. Мені здається, що попередня квіточка зроблена з чотирьох листочків. Все те саме. Знову закручую, але вже більше даю місце. Мені здається, що це в мене теж не вийде вже. Дивляться всі зараз в руки, я так я робила сама для себе. Я тебе заразила неумінням крутити трояндочки. Так. Я дуже хочу, щоб оцей п'ятий був останнім, але я не впевнена. От, ну, одним словом, ведучі Карпатського ранку в п'ятницю натхнення отримали, бачите, і вас вирішили навчити. І не треба ніяку майстриню кликати, бо... Ага, все. Останній пробую. Будь ласка, вийде. Так, як має бути. Вони листочки розходяться. Одним словом, скажу, що це не так просто робити, як воно здається на перший погляд. Збоку я крутила так швидко, так, правда? Так швиденько і так красивенько, а в результаті у мене щось не те вийшло. Але добре, хай буде, як ну, є, так є. Тебе відносно вийшло те, просто ти теж дуже тугенько їх затягнула. Так. Але суть то правильна. Я би ще й порозривала їх трішки. Так. Ну, я вам скажу правду, справді, моя друга вже квіточка вийшла не такою, коли прийшлося це все пояснювати. Десь я ниточку мала. Ну, ти знаєш, ти не бачила ниточки? Перший... Я бачу, знайшла. Як на перший маю раз ниточку. В мене вийшло не так вже страшно погано, як я того очікувала. Для того, щоб ось це
уже далеко не голубець, але щось трішки ще його нагадує. Перетворилося більше схоже вже до от такої трояндочки, яку я зробила першою. Зараз ми будемо, твоя вже лишиться такою, бо в нас немає двох ниточок. Її вже нічого не спасе. Так, а цю ми внизу, ось тут, я тримаю, як мені повернути. От. А ось тут, нижче моїх пальців, я зараз буду перемотувати ниточкою і добряче її стискати саме свою квітку. Біля основи. Так. Так, дайте мені сили, я рано мало їла. В руках сили стиснути нема. Угу. Моя ниточка ріже листочки. Тримаю. Тако-тако тримаю. Зав'яв. Одним словом, насправді ці трояндочки можна робити з дуже багатьох матеріалів. Але мені здається, найпростіше це зробити із листочків, тому що, як сказала Юля, це, до речі, дуже економно. Економно, незатратно. Пішли в садок, назбирали. Так-так-так, чекай. От, все. Пускай. Угу. Зараз ми їй ще допоможемо стати трохи кращою. Бо я, як ти кажеш, заразилась від тебе, сильно стиснула. Ну, одинакових трояндочок теж немає, вона мені подобається. Вийшли дві трошки різних, і перша просто помпезна. Ну, якщо їх зробити... Приклади свою третю негайно, бо в мене дві не може бути. Добре, тоді третя. О, бачиш, вже не голубець. Зовсім на голубець не схожа. А коли вона зі своїми подружками, сестричками-трояндочками, шикарно виглядає. Юля, ти молодець. От я надіюсь, наші глядачі це помітили. Що навіть в Юлі, при тому, що вона навіть не закріплена, немає тої такої стиснутості, яка дозволяє тут розгорнутися ще більше. Все одно дуже гарно виглядає. Вона ще в мене так не розквітла. От зелененьким ми бачимо, молодець. Дякую. Все. Я тоді пропоную нашим глядачам переглянути рубрику «Вертихвостики», адже в цій рубриці… Відволіктись від майстер-класу. Насправді дуже багато цих жовтих листочків, дуже також осіння зйомка, тому вас здивує не тільки краса в кадрі, але і та тваринка, яку Ілона Шевченко вам сьогодні покаже. А таку… Хижак, який поширений у Північній Америці. Він знаменитий своєю хитрістю та вправністю. Поширений у густих лісах та на морському побережжі. Вам теж цікаво, як герой